Підтримують українців і поляки. У різних містах країни відбулись акції проти російської агресії. Громадяни Польщі чудово розуміють, безпека України – їхня безпека, розповідає Оксана Буньківська. Вітання з Україною! Stop Putin's aggression! Stand with Ukraine – акції на підтримку України, які охопили різні міста у різних країнах. Наші співвітчизники у Польщі та самі поляки вийшли на головні площі багатьох міст. Аби показати підтримку наших західних сусідів, мер Варшави особисто приїздив до Києва. Запрошую всіх на площу на демонстрацію солідарності з Україною. Я саме повернувся з Києва, розмовляв з мером Віталієм Кличком. Обіцяв, що будемо допомагати. А сьогодні давайте продемонструємо солідарність. Живе Україна! Представники місцевих влад і різних громадських організацій прагнуть показати, що доля України їм не байдужа. І нагадують, саме Польща першою визнала незалежність нашої держави і завжди нам допомагала у скрутні часи. І під час Революції Гідності, і під час нападу Росії в 2014 році. Краків – Львів, Київ – Варшава. Це наша спільна справа. Нас багато, ми не програємо. Путін вже програв, просто він ще не знає про це. Ми першими визнали незалежність України, бо ми знали, що незалежна Україна – це безпека Польщі. На площі біля ратуші об'єдналися не лише українці, яких у Кракові щонайменше 20 тисяч. Сюди прийшли також корінні краків'яни та білоруси, які втекли від режиму Лукашенка. Те, що зараз відбувається у інформаційній просторі, те, що зараз Росія робить, це просто жах. Ми супроти цього. Тому я прийшла і мої сябри, щоб підтримати вільну Україну. Звісно, що це є загроза для нас усіх, але в першу чергу загроза для норм сучасного світу, в якому не можна силою нав'язувати свої правила. Польща теж постраждає, якщо будуть допускатися такі засади розбою, насилля та загарбання. Ветеран АТО Дмитро Урсатів нагадує, вторгнення Росії в Україну відбулося ще 2014 року. І за цей час ми дуже добре навчилися воювати. І в разі потреби усі ветерани готові повернутися і відстоювати свій народ. Вірить в українську армію і консул України у Кракові. Для тих московських вух, які так уважно сьогодні прислухаються до того, про що ми сьогодні тут говоримо. Нравиться, не нравиться, а українська армія справиться. Продовжила акцію на підтримку України «Хода миру». Усі учасники вирушили до консульств США, Німеччини, Франції та вимагали негайно посилити санкції проти Росії. А завершилася біля консульства країни-агресора. Воєнний союз, який називається скорочення Україна, Польща, Англія. УПА! Якщо ви думаєте, що ми куди-то спрячемося, то ні, ми готові воювати. Ми підемо воювати, якщо треба, ми підемо воювати за польський наш братський народ. Український гімн і слова підтримки нашій країні лунали у ці вихідні в багатьох містах світу. Вечірній Краків також засяяв жовто-блакитними барвами. З Польщі Оксана Буньківська, Факти ICTV.